Что, там есть цепь? Да. Давай, на. Столина снимали. Полный. У нас бойці це роблять, як то кажучи, вміло, швидко і безметушні. І дуже чітко наносять поразку Російської Федерації. Ми адміністратори якихось проблемних питань, ми рішаємо їх дуже швидко, точно, чітко. І переходимо на наступне опасне направлення для урегулювання там питань. Можна так сказати. Заряд полный, прицел. Все думают, что папанчик легкий, а он оказывается тяжелый. Все очень тяжело. Они очень тяжелые, их очень много. Очень много работы. Делаем пару выстрелов, перекатываемся, чтобы они нас не посекли. Не засекли. Так, мы працювали на 2С3. За пару дней мы ее освоили. Поняли, как это все делать. И сейчас работаем по ним. Все, в принципе, понятно. Все просто. Різниця така, що ця працює далі і вроді як точніше. Характер роботи. Запускають піхоту, розвідувальні групи, які приходять на передок, одразу ж просматривають, де позиції наших військ. Після цього наносять ураження за допомогою артилерії. Через деякий час вони знову присилають на то направлення, опять же, якісь мобільні оперативні групи, які вже дивляться, отошли наші, нанесли или поражение, или тому подобное. Ось ці снаряди калібру 152 мм трофейні. Вони були дефіцитом в Україні навіть до російського вторгнення, і були спроби розгорнути їх виробництво в Україні, але не вдалі. Ось ця самохідна установка «Гіацинт». І певна кількість була на озброєнні Збройних сил раніше, але майже не використовувалася через зношений ресурс. Конкретно цю установку і ще кілька таких самих українські військові захопили після втечі російських військ із Харківщини. Хто-то не втягнули б ми, хто втягнув би хтось другий, а так зараз ми не працюємо, по ним же ж, і хай вони отримують від свого ж оружия в ответ. І машина з консервації, вона ця машина новенька. Тобто її, вона була законсервована, вона ні разу не стріляла. Вона запустилась з воздуха і доїхала сюди, вона домчалась дуже швидко. Не було ніяких поломок, нічого. Давай. Ну, хлопцы замариваются, потому что постоянные перекаты, долго, чем больше, чем 4 часа на огневу никто не стоит. Потому что очень проблематично в том, что они начинают наобум обкидывать каждые посадки.